В ефірі відкритого вечірній прес-центр. З вами Анна Грибанчук. Сьогодні Україна та весь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Тож про державну, рідну солов'їну сьогодні говоримо з мовознавицею Ксенія Тараненко сьогодні в наших гостях. Вітаю вас. Тож, розкажіть про важливість мови в складовій, в коду кожної нації. Я думаю, що спочатку розповім трохи про взагалі цей день і поясню, чому, звідки він взявся, так, яка його історія і чому сьогодні ми згадуємо і про українську солов'їну мову, а також про інші мови. Так, говоритимемо про те, що сьогодні не свято, сьогодні пам'ятна дата, пам'ятний день. Ми згадували про героїв Небесної Сотні учора і сьогодні не менш важливий день, оскільки ми згадуємо теж про права кожної людини і її лінгвістичні потреби. Ми говоримо сьогодні про мовне різноманіття і можливість кожної людини розмовляти тією мовою, якою вона має право. Це не свято, це ще одне нагадування про те, що нам слід берегти одне одного, нам слід берегти національне різноманіття, наш менталітет, наші цінності, нашу психологію, нашу культуру, яка безумовно закарбована в мові. То як же серед цих голосних, приголосних та апострофа так віднайти той код нації, про який ми увесь час говоримо? Сьогодні треба згадувати, що Україна – це багатонаціональна країна. Так, якщо у листопаді, 9 листопада, ми святкуємо День української мови та писемності і наголошуємо на важливості української мови, то 21 лютого варто підкреслити, що ми багатонаціональна і багато культурна і демократична нація. І на території України зараз понад 50 національних мов. Окрім української, у нас, звісно, є ще угорська мова, болгарська мова, вірменська мова, англійська та інші мови національних меншин, про які слід пам'ятати. Чому слід пам'ятати? Тому що кожна мова – це скарбниця нації. І якщо ми не хочемо втратити культурне різноманіття нашої держави, то нам не можна і втрачати мови. І в мові дійсно, в її лексичному складі, фразеологічному складі, в її фонетиці, інтонуванні, орфоепі закарбована наша душа. І тому вона така мелодійна, така щира, така відверта і така миролюбна. То якщо говорити про різноманіття мов, так і права говорити тією мовою, якою хочеш, а наскільки це власне на сьогодні стосується російської мови в Україні, адже мовне питання сьогодні як ніколи на часі. Так. Тут варто розмежувати терміни, якими ми маємо послуговуватися. Міжнародний день рідної мови, або його ще називають материнської мови та першої мови. Так? Тому ми говоримо про першу мову, якою особа володіла у ранньому дитинстві. Або та мова, з якою людина себе ідентифікує, якою вона мислить і яку вона вважає національною для себе. І є поняття офіційної мови, державної мови, яка закріплена законодавством і обов'язково для вживання у певних сферах. Так от, іноді стається так, що в країні можуть жити громадяни, які державну мову не вважають рідною, а рідну мову вони не переносять на такий державний або на офіційний статус. І Україна вкрай толерантна завжди була до мовного питання. Зараз закидають про те, що нібито закон України про забезпечення функціонування української мови як державної якось обмежує права російськомовних людей, чи болгарськомовних, чи вірменськомовних людей. Але насправді це не так. Через що? Тому що цей закон треба почитати і визначити, що в ньому є сфера поширення офіційної мови, державної. І ніхто не забороняє людині
на вільні висловлювання у приватному побутовому спілкуванні тією мовою, якою людина хоче спілкуватися зі своїми батьками, зі своїми друзями, зі своїми близькими людьми. Закон це не забороняє. Інша справа, що після подій 14-го року, після подій 22-го року, з початком Великої війни, навіть ті люди, які раніше ідентифікували себе як російськомовні, вони розуміють, що вони, на жаль, занадто зблизилися так, з російським менталітетом, і вони назавжди хочуть забути цю мову і викреслити її з своєї пам'яті і зі своєї душі. І ми, як українськомовні українці, маємо допомогти це зробити м'яко, познайомити їх з найкращими зразками української мови і допомогти здійснити цей перехід і відродити українську мову в житті кожної людини. Ще кілька слів хочеться проговорити про все ж важливість української мови, державної мови, саме на офіційних заходах, на офіційних платформах, в офіційних виступах політиків і так далі. Так, з 96-го року ми говоримо про те, коли була ухвалена Конституція України, у статті 10 зазначено, що державною мовою в Україні є українська і стоїть крапочка, але мало хто дочитує цю статтю до кінця, там, де, на жаль, було зазначено, що попри наявність державної мови, Конституцією гарантується особливий статус російської мови як мови національної меншини. І от з 96-го року і виникає оця плутанина і дихотомія. Нібито державною є в Україні, але і російська мова також має якийсь особливий статус. І нарешті ми дожили так до усвідомлення того, що державною мовою на території України має бути лише одна мова, а навіть якщо це буде дві або три мови, це не має бути мова ворога чи мова окупанта. Тому, власне, і з'явився цей закон, який регулює вживання державної мови не лише на державних заходах, не лише в документації, не лише у Верховній Раді і умовленні офіційних осіб, а і в обслуговуванні клієнтів, у медицині, і книговиданні, в медіа, сфері, тому що для кожного українця у нього є свої лінгвістичні потреби. Наприклад, я хочу, щоб зі мною говорили українською мовою, щоб моя лікарка говорила зі мною українською. Де ще я можу реалізувати цю потребу? Ніде. Я не можу це реалізувати ні в Німеччині, ні, не дай Боже, в Росії, ні у Польщі, ні у Сполучених Штатах. Мене ніде, окрім України, не можуть задовольнити мої лінгвістичні потреби українською. Тому, власне, ми якраз і приходимо до національної справедливості. Пані Ксенія, а ваші спостереження як мовознавиці за цей, за минулий 22-й рік, як багато українців почало вчити українську рідну мову, як багато перейшли в побуті на неї? Є такий відомий жанр, відомий жарт, точніше, жанру стендап, що всі ми засинали так 23 февраля, а всі ми прокинулися 24 лютого. На жаль, це лише жарт, тому що з мовою так не працює. Не можна за один день, за одним порухом чарівної палички або за одним бажанням просто перейти на українську мову. Оскільки це звичка, так, будь-яка звичка, вона формується впродовж 21 дня, а може і далі. Багато, велика кількість українців переходять на українську і є страшенний запит на вивчення української мови і навіть не вивчення її, тому що, погодьтеся, більшість із нас або її вивчали в школі, або її чудово розуміють. Є великий запит на створення українськомовного оточення. Це і розмовні клуби, це і клуби за інтересами, де можна просто поговорити українською мовою. Тому що коли людина не переходить на українську, перша причина, яку вона називає, чому вона цього не робить, тому що вона
вона з нібито російськомовного регіону, хоча цей регіон, він зросійщений, а не російськомовний, або говорить, що немає російськомовного оточення. І зараз ми робимо усе, щоб це українськомовне оточення, воно з'являлося, і наш регіон, наше місто та вся Україна, вони роблять усе, щоб цей регіон, наше місто припинив називатися російськомовним регіоном. Ну, справді, от те, що ви бачите, наскільки побільшало розмовних курсів, тренінгів, розмовних клубів, безкоштовних, в тому числі, величезна кількість. Так, звісно, і велика частина перейшли у 2014 році, але тоді, ну, за власними моїми спостереженнями, за статистикою, ну, перейшло 20-30% свідомої молоді, зазвичай, а зараз я бачу, що цей відсоток збільшився, і, напевно, я б назвала відсоток 60-70%. І що найбільш приємно, що починають переходити люди більш дорослого віку. І вони дійсно найстаранніші учні, тому що ламаною українською, але вони зізнаються мені, що вони не можуть говорити, перепрошую, рашистською мовою. Дякую вам. Власне, щодо Дніпра, тут також українська мова з кожним днем все більше і більше лунає. І чи добре знають українську мову? Давайте подивимося наше опитування. Тож, увага на екран. Скажіть, будь ласка, як добре ви знаєте українську? Ви в такому патріотичному вбранні, хочеться вас запитати. Ну, не знаю, мабуть, що добре знаю. Ага, а часто взагалі вживаєте? Ну, вдома вживаємо, інколи на роботі. І так серед українців, якщо розмовляють українською, українською відповідаю. Це ви з початком війни так перейшли? А, ні, ні. Не дуже. Ну, вчила в школі просто. Оточення не дуже часто спілкуються, тому я не дуже часто спілкуюсь. Я вважаю, що у рамках шкільної програми повинна знати, хоча... А взагалі часто спілкуєтеся просто в житті? Ні, ми приїхали з того регіону, де спілкувалися завжди російською мовою. Поступово переходимо на українську. Плюс-мінус, да. А часто спілкуєтеся в житті? В житті ні, бо чаще русським язиком общаюся. Но мені не принципіально, то есть, как бы... В зависимості від компанії, напевно. Коли захочеться, можу на українському пообщатися. Давайте трішки перевіримо ваші знання. Давайте. Дивіться, що таке здибанка? Здибанка? Ні, не знаю. Не знаю. Здибанка? Ну, не знаю, може якась зустріч несподівана, так, щось такого роду. Порічки. Порічки? Ні, такого не знаю. Порічка? Поняття не маю. А що це може бути, як вважаєте? Не знаю, щось сільське, селян що-то. Мабуть, до істівного щось. Так, це смородина. О, не чула. А що таке квартирка? Квартирка? Угу. Не знаю. Що-то знакоме. А це форточка. Так, смулити. Це точно українська. Точно? Не знаю. От ви зараз смулите. Що пити. Ви? Пити. Так, пити з насолодою. Дякую. Так, ось, власне, ми почули дніпрян, перевірили їхні знання української мови. Пані Ксенія, що скажете? Ну, такі запитання непрості ви їм поставили, тому що дійсно, ну, вже молодь, принаймні, вона українську мову в школі вивчає. От, і через це, звісно, їхній рівень української, ну, має бути трохи вищий. Але через те, що молодь не застосовує українську, то, звісно, трапляються, ну, такі випадки, коли ми не знаємо, що таке порічка, коли ми не знаємо, що таке фіранка, чи що таке квартирка. Звісно, слова, якими ви перевіряли, так, знання української мови, вони належать зараз до когорти слів репресованих або призабутих. Тобто це ті слова, які у 20 столітті, у 40-х, 60-х роках були викреслені з українського лексикону. І лише зараз, з набуттям незалежності,
ми їх пригадуємо, ці слова. Хоча це, ну, родзинка української мови, але вони через російщення були заборонені, щоб наблизити українську мову до російської. І через це, ну, багато хто, можливо, плутається і вперше чує ці слова або говорить, а чи дійсно це українська мова. Однак я хочу прокоментувати іще один закид нашої мешканки, так, про те, що ми з російськомовного регіону. Насправді такого поняття на території України немає, через те, що уся Україна, вона здавна говорила українською мовою. І хочу навести декілька прикладів тих людей, які нібито народжені в російськомовних регіонах, але вони були класиками української літератури. Наприклад, Марія Вілінська, яку ми знаємо під псевдонімом Марко Вовчок, вона взагалі росіянка і навчалася українською тоді, коли навчалася у Харківському інституті шляхетних дівчат. Тобто саме від харків'ян вона навчилася української мови, хоча Харків нібито так зараз називають російськомовним регіоном, вона навчилася української мови і далі стала класикиною української літератури. Те саме можна сказати і про Василя Стуса, так, якого ми нещодавно згадували і святкували його ювілей через те, що він то усе своє дитинство прожив на Донбасі, він працював у Горлівці, він жив у Донецьку, але він майстерно володів українською мовою. Чому? Невже лише через книжки? Ні, він вивчав українську мову із побуту також. Тому так, ми маємо певний зросійщений регіон, зросійщений період, але ми маємо пригадати мову наших батьків, бабусь та дідусів. Якщо говорити про сучасну українську мову, то хто її зачинатель, хто її батько? Я думаю, що відповідь на це запитання знають усі, хто складав зовнішнє незалежне оцінювання, так? І це Шевченко і Коцюбинський, безумовно. І теж хочеться розвіяти той міф, що от справжня українська мова, вона десь на Галичині, або вона десь у Львові, чи у Франківську, чи у Чернівцях, але ж насправді. Правді, так, нова українська мова була сформована на основі середньонадніпрянських діалектів, тобто на території і нашої з вами області теж. Тому ми можемо говорити і пишатися тим, що ми є носіями нової літературної української мови, яка має бути прочищена від діалектів і запозичень з інших мов. Тому не соромимося своєї мови і пам'ятаємо, що ми її носії і у наших руках плекати той її солов'їний хист, який їй надавався здавна. Скажіть, будь ласка, якщо говорити і про минуле століття, і про так сучасність, чи ділилася завжди українська мова на таку літературну, інтелігентну та просту, або от як навіть хтось називає, ну, я з цим не згодна, там, селянську? Так, дійсно, ми можемо говорити про те, що завжди було розділення на правильну мову і живу. Мені не подобається теж оця діалектна форма або селянська мова. Це жива мова, якою послуговується. Звісно, є унормовані, взірцеві, відточені майстрами слова мовні конструкції, а є та мова, яка відображає душу народу. Так? І зараз багато хто цікавиться лайкою або словами кохання, а вони народжуються якраз з душі, з живої мови. А є мова вишукана, якою ми мусимо так послуговуватися в медіасфері та в офіційній сфері. Так було завжди, і якщо ви пам'ятаєте твір Енеїда, а звісно ви його пам'ятаєте, який був написаний нібито так новою українською мовою. Чому так сталося? Тому що її автор був чудовим юристом і
правником через те, що були заборонені усі інші форми мови, так, староукраїнська була заборонена, старослов'янська, церковнослов'янська, усі мови були заборонені, і йому залишалося лише видати свій твір простою мовою, тому що на неї поки що не було заборони. І от, власне, за що ми йому дякуємо, що маємо такий взірець народної української мови, живої. Ну і традиційно не можемо вас не попросити дати поради, рекомендації, як же заговорити рідною першою материнською українською мовою, і як заговорити нею в побуті, зокрема. Так, в жодному разі я не хочу тиснути ні на кого і провокувати якісь мовні суперечки про те, що ми щось забороняємо, а щось навпаки популяризуємо. Кожна мова, вона має право на існування. І мені б хотілося, щоб люди, які зрозуміли і почали ідентифікувати або продовжують ідентифікувати себе як українці, вони закохалися в менталітет мови. Тому що ми звикли до того, що мова – це лише інструмент спілкування. І як сказала одна з молодих людей на вашому відео, що немає різниці насправді, якою спілкуватися мовою. Однак, якщо в російській мові є словосполучення «завоювати мір», то я не хочу говорити цією мовою і ідентифікувати себе з нацією, яка хоче завоювати спокій зброєю і кров'ю. Я хочу, щоб спокій і мир в Україні був здобутий важкою працею, нашими зусиллями, тому що ми завжди це робили. І я просто раджу усім, хто ще послуговується російською мовою, замислитися над тими мовними конструктами, які вони вживають. Як багато в російській мові ворожих конструкцій для нашого серця. І спробувати поринути в етимологію української мови. Якщо вона вам буде залюбки, то помиляйтеся, але спілкуйтеся. Вживайте росіянізми, смійтеся, переходьте, можливо, на суржик, а потім уже чистіть свою мову. Дивіться українські фільми, український контент і створюйте навколо себе приємний українськомовне середовище. І я думаю, що за 21 день у вас точно все вийде. Я ще також хочу запитати, якщо я не помиляюся, то ви в соціальних мережах все ж популяризуєте, так, звісно, українську, так, мову. Mm-hmm. Як вас знайти, mm-hmm. як підписатися, як стежити? Так, можна... Ой, яке запитання. Можна знайти мене в Інстаграмі під ніком Ксенія Реліве. Там я щодня намагаюся давати невеличкий урок української і пояснювати нюанси української мови і українського слововжитку. І так поступово, я думаю, ми разом з вами вивчимо цю мову колись. Дякую вам. Посилання на вашу сторінку, де є безкоштовні уроки і такі лайфхаки щодо вивчення державної мови, ми сьогодні розмістимо на нашому сайті Opintiv Media. Дуже дякую вам загалом за спілкування, за вашу справу, за вклад в українську мову та її популяризацію, яку ви робите кожен день, адже все більше людей говорить державною. І це справді важливо, це дуже радує, і це, я вважаю, наближає нас також до перемоги, до об'єднання, до єднання. Дякую вам. Дякую. Нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Ксенією Тараненко, мовознавицею. Наш ефір був присвячений Міжнародному дню материнської, першої, рідної, кому, як зручніше називати, мови. Тож, про це сьогодні говорили. Дякую вам. З вами була Анна Грабунчук, вечірній прес-центр, телеканал «Відкритий».